відчути їжу, яку їсти. Нестача кальцію може викликати судому та конвульсії, серцеву недостатність та уповільнення пульсу. Кальцій також допомагає налагодити кислотно-лужний баланс у тілі. Брак кальцію виражається у припиненні росту, руйнуванні зубів, крихкості кісток. Важче визначити нестачу кальцію, що спричиняє зміни у м'яких тканинах. Лише 1% кальцію міститься у м'яких тканинах, але коли цього 1% бракуватиме, людина буде надзвичайно нервова. Без достатньої кількості кальцію в крові нерви не можуть посилати сигналів. Наслідок стресу і напруження. Тіло не може розслабитися. Це впадає в око дуже емоційних дітей. Це виявляється і підлому, і неприємному характері. Роздратовані лайці та швидкій зміні настрою. Далі розвиваються судоми у м'язах, спазми, ба навіть конвульсії. І в дорослих, і в дітей про брак кальцію свідчать нервові звички кусати нігті, без перестанку рухати ногами і руками, жувати гумку, довбатися в носі або в ухах і чухати постійно голову. Вони не можуть сидіти спокійно тривалий час і часто несвідомо тарабанять рукою чи пальцями, надто дорослі. Особи, яким бракує кальцію, звичайно, дуже дратливі і часто доходять до емоційних спалахів. Вони навіть можуть безпричинно плакати і схильні жаліти себе. Їм усе діє на нерви, дратує і тривожить навіть слабенький шум. Помічено, що брак кальцію – основна причина, яка сприяє негативним змінам в особистості через низьку нервову силу. На щастя, протилежне також можливе. Під час моїх довгих експериментів у царині природного життя я бачив, як найпідліші, найдратівливіші, найнервовіші люди ставали щасливими, по-дружньо музичливими, певними у собі, змінивши свій спосіб життя і підпорядкувавшись здоровим законам природи. Цим шляхом можна досягти величезного поліпшення у вашому житті і особистості. Пам'ятайте, що передусім живете самі з собою. Я знаю, ви не хотіли б жити з нещасною, дражливою та неспокійною людиною. Ви народжуєтесь бути щасливим і чудово почуваєте весь час, і обов'язок кожного зробити це для себе. Вам треба одержувати щоденний раціон кальцію. Їжа багата на кальцій. Мигдаль лущений. Бобові, зварені соєві боби, зелені бобові, буряк, сирий, козячий, овечий, будь-який натуральний, отриманий природним шляхом, старий сир, зелень овочів, бурякова гичка, зелень кульбаби, салат латук, крес-салат, зелень гірчиці тощо, молоко козяче, сире, сухе, цільне зернове борошно, кістяне борошно. Тепер легко можна дібрати продукти, багаті на кальцій та вітамін В, потрібні у створенні потужної нервової сили. Велика кількість кальцію та вітамінів забезпечить вам спокій нервової системи. Як жити на дієті з натуральних продуктів? Зовсім не важко жити за законами природи, і ви досягаєте почуття волі, здоров'я та щастя. Є кілька простих правил. Як жити на дієті з натуральних продуктів? Використовуйте всю вашу винахідливість і фантазію при створенні цікавих меню та рецептів. Основні правила. Перше. 3/5 вашої звичайної дієти повинні становити фрукти і овочі, сири чи трохи відварені. Їжте більше сирих фруктових і овочевих салатів, сирих чи тушкованих фруктів під час сніданку
чи десерту. При готуванні овочів та фруктів використовуйте якомога менше води і не розварюйте їх. Я, звичайно, готую овочі у глиняному горнятку з невеликою кількістю води. Картопля печеться в лушпинні, у духовці. При 550 градусах протягом 25 хвилин. Вона виходить із хрумкою шкуринкою, солодкою та смачною. Я не вживаю заморожених та консервованих овочів, коли не роблю їх сам. Тільки тоді я певний, що в них нема ніяких хімічних речовин. Друге, 1/5 вашої їжі повинна складатись із протеїнів. Не їжте м'яса більш як 3 на тиждень. Воно містить сечову кислоту і велику концентрацію важких насичених жирів. Яєць також не треба їсти більш як 3 на тиждень. Чудове джерело протеїнів – соєві боби, чечевиця та інші бобові, коричневий рис, горіхи всіх видів, сирі чи смажені, без солі, свіжа риба, гарний натуральний сир, насіння соняшникове, гарбузове, кунжутове, певні дріжджі. Третє, решту 1/5 вашої натуральної дієти ділимо на 3. Натуральна олія – оливкова, соєва, горіхова, соняшникова, кукурудзяна. Натуральні солодощі – такі як мед, кленовий цукор, патока, сушня, висушена на сонці без консервантів. Натуральний крохмаль, який належить до всякого натурального цільного зерна. Щоб уникнути переїдання, їжте просту їжу. Пам'ятайте, що природна дієта не містить солі. У нас удома улюблена приправа – товчена бура водорість. Отже, ви повинні, перше, уникати непоживної їжі, друге, їсти тільки натуральну їжу. Ви швидко до неї звикнете, і ваші зусилля винагородяться. Правий 4 крок у створенні міцної нервової системи. Нема нічого кращого для створення міцної нервової системи, як пройти швидким кроком 2-5 миль. Ви надто старі та мляві, дурниці. Я прадідусь, але я швидко ходжу. Стрибаю, бігаю, плаваю, їжу на велосипеді. Лажу на горах, граю в теніс і займаюся іншими видами спорту. Вік не перепона для спорту. Звичайно, я не сподіваюся, що ви зразу ж пірнете чи станете атлетом сьогодні надвечір. Робіть це поступово. Почніть з одномильної прогулянки. Щодня протягом тижня. Потім збільшуйте її до 2 миль. Оскільки ви натренуєте свої м'язи, змусите кров бігти по тілу швидше, дихання поглибиться і наповнить ваші легені киснем, то ви відчуєте нову силу і життєздатність у всьому тілі. У вас буде чудовий апетит, і ви спатимете, як дитина. Резерви вашої нервової системи будуть наповнені енергією, і ви відчуєте нове зацікавлення життям. Що більше часу ви потратите на фізичну активність на свіжому повітрі, то більшими будуть резерви нервової системи. Ви будете урівноваженішими і звільнитися від нервових та емоційних проблем. Особливо це помітно у дітей. Неактивні діти, що цураються ігор та спорту, звичайно, бувають зайвими дітьми, зайвими і емоційно нестійкими. Активні діти, які люблять рухливі ігри та спорт, звичайно, краще збалансовані емоційно, бо в них не лишається часу і енергії на переживання. Ваш вік не має значення. Вправи працюватимуть на вас. Коли ви хочете бути емоційно збалансованим, вільним від стресів та напружень,
Зробіть заняття фізкультурою на свіжому повітрі частиною вашого життя. За емоційного напруження треба гуляти. Кілька років тому я зрозумів, що можу зняти емоційне напруження прогулянкою. Я можу розв'язати будь-яку проблему, яка стоїть переді мною, під час 2-5 мильної прогулянки швидкою ходою. Коли кисень пливе по тілу, кожен починає думати ясніше. Під час великої фінансової кризи 30-х років багатий приятель прийшов до мене і сказав, що він збанкрутував і хоче накласти на себе руки. Я попросив його піти зі мною на прогулянку і поговорити перед смертю. Ми ходили швидким кроком понад 5 годин. За цей час я довів йому, що гроші не єдина цінність у житті, і примусив зректися свого наміру. Тривала прогулянка на свіжому повітрі змінила все його життя. Він живе й нині. І хоч він не багатий на статки, проте багатий внутрішньо. Коли ви не в гуморі, коли вас змагають тривога та депресія, ідіть мерщій на свіже повітря і беріться до фізичних вправ. Інакше негативні емоції задушать вас. Прогулянки чи заняття фізкультурою прояснять ваші думки і допоможуть побачити ваші проблеми у перспективі. Будь-яка форма діяльності на свіжому повітрі створює особистість. Які вправи вам можна робити? Стародавні індуси, які хотіли стати на рівні з Богом, вірили, що для цього треба, аби тіло та кров були сильними і чистими. Вони розвивали систему фізичної культури, названою йогою. В її основу покладено переконання, що людське тіло треба тренувати правильно, щоб воно було здорове. Я вірю, що вправи можуть створити нову расу чоловіків та жінок. Люди можуть стати сильнішими для того, щоб виконувати повсякденну роботу і ще мати досить енергії для вечірніх зацікавлень та хобі. Вони можуть перебувати в розквіті сили на 20-40 років довше, ніж люди ліниві, які цураються вправ. Регулярно вправляючись, людина довго може залишатися фізично молодою. Вправи можуть дати жінці все. Вона буде чарівна, спокійна, вічно молода і, найголовніше, надзвичайно жіночна. Байдуже, скільки вам років, ви сьогодні можете повернути свій біологічний годинник назад, почавши виконувати програму регулярних вправ. Тут подано кілька прикладів того, чого ви досягнете, постійно займаючися вправами. Перше, у вас поліпшиться циркуляція кисню. Ви почуватиметесь енергійнішим. Друге, вправи звільнять вас від стресів та напружень, які локалізуються у стиснених напружених частинах тіла, надто в шиї, спині, хребті. Вправи розтягуватимуть ці частини, звільняючи їх і запасаючи гнучкість. Ви почуватимете розслаблення та легкість. Третє. Подолання хронічної втоми – головна перевага. Той почувається хронічно втомленим, у кого погана циркуляція в мозку. Вправи поліпшують кровообіг у життєво важливих центрах, збільшуючи енергію та життєздатність. Четверте. Вправи допоможуть заспокоїти нерви. Вони також сприяють гарному нічному сну, який є основним чинником у підтриманні спокою та безжурності. П'яте, вправи збільшують емоційний контроль, допомагають зміцнити нерви і досягти врівноваженості, що приходить від здорової нервової системи та здорового розуму. Щоб досягти всього цього, ви повинні виконувати регулярну програму вправ. Моя книжка «Золоті ключі внутрішнього фізичного здоров'я» дасть вам цю систему вправ.
Вік не перешкода для щоденних вправ. Мій добрий приятель Рой Д. Вайт, якому 107 років, ходить по 5-7 миль щодня. Ніхто не може бути за старим для вправ. Відпочивати означає і ржавіти. Ходіть прудкою ходою на свіжому повітрі, і ви дізнаєтесь, як багато можна почувати. Коли ж ви не послуговуєтеся своїм тілом, ви втрачаєте його. Правильне дихання – п'ятий крок у створенні нервової сили. Люди з кисневим голодуванням бувають, звичайно, нервовими, з багатьма проблемами. Як ми вже з'ясували, робота життєво важливих органів залежить безпосередньо від нервової стимуляції, яку вони дістають від нервової системи. Тож нервове виснаження послаблює роботу шлунка, нирок, печінки, кишечника та інших черевних органів, спричинюючи страждання і всілякі хвороби. Серце та легені особливо потерпають від нервового виснаження. Ми всі спостерігали, що навіть найменше хвилювання пришвидшує дихання та серцеві скорочення. Страх і тривога пригнічують серцеву та легеневу діяльність, і вплив цей може бути дуже серйозний. Серце та легені можна назвати органами господарями організму, і життя залежить від них більше, ніж від інших органів. Коли серце перестає битися, смерть настає за кілька хвилин, і серце зупиниться, коли не надходитиме кисень. Кров – потік життя, і вона має бути чиста. Обов'язок легенів та серця – це зробити. З кожним подихом життєдайний кисень проникає у кров, а смертельно отруйний вуглекислий газ виводиться. Тож ми повинні дихати глибоко і правильно. Є два основні методи дихання, і відповідно воно буває грудне і діафрагмове. Грудне дихання. Грудне дихання – наслідок руху ребрової частини грудей, особливо її верхнього відділення. При вдихові грудина розширюється, стає більшою, а під час видиху стискається, стає меншою. Ця форма дихання, особливо на межі вдиху та видиху, найкраща форма внутрішньої вправи для розвитку груднини, що з кожного погляду вельми корисне. Звичайно, до грудного дихання тіло вдається лише за сильних впливів на нього. Його ж можна назвати силовим диханням. Воно подібне до посиленого ковтка. Діафрагмове дихання. Діафрагмове дихання, яке іноді називають черевним, відрізняється за дією від грудного дихання тим, що живіт при вдихові роздимається, більшає, а під час видиху стискається, меншає. Треба зрозуміти, що повітря не входить у черевну порожнину при диханні. Коли широкий м'яз, що відокремлює серце та легені від органів живота, діафрагма, скорочується, рухаючись донизу, повітря всмоктується в легені, вдих. Коли діафрагма підіймається, повітря виходить з легенів, видих. Підіймання і опускання цього м'язу породжує відповідні рухи черевних органів і змінює тиск всередині черевної порожнини. Діафрагмове дихання – спокійне дихання і може бути визначене як нормальне. Так ми, звичайно, дихаємо в дитинстві. Дуже мало людей дихає діафрагмовим методом, більшість користуються грудним диханням. Причина проста. Стаючи дорослішою, людина починає носити одяг, який обмежує рухи, сидячи постава, також стає на заваді рухові діафрагми. З'являється звичка до грудного дихання,
як до простішого. Роки практики так укорінюють цю звичку, що виправити її для багатьох пацієнтів коштує багатьох зусиль. Переваги діафрагмового дихання. Діафрагмове дихання має великі переваги проти грудного. Воно забезпечує, перше, більше насичення крові киснем, бо повітря проходить у верхній і нижній частини легенів. Друге, стимуляцію циркулювання крові у черевній порожнині завдяки зміні тиску в ній, створюваного діафрагмою. Третє, стимуляцію перистальтики, яка забезпечує гарне травлення та виведення токсичних речовин. Я знаю сотні випадків, коли перехід від грудного дихання до діафрагмового допоміг позбутися тривалих хронічних захворювань легенів, серця, печінки тощо. Четверте. Чудовий заспокійливий вплив на нерви, а надто на сонячне сплетіння. Діафрагмове дихання знищує параліч нервової системи, що так часто буває у людей з надто чутливою нервовою системою. Тісний зв'язок між пневмогастричною системою, диханням та внутрішніми органами засвідчує народження дитини. Органи ненароджуваної дитини практично ще не працюють. Коли б у шлунок потрапила їжа, вона б не перетравилася. Але з першим вдихом життя машина життя починає працювати. Цей вдих означає пробудження пневмогастричних нервів, а надто сонячного сплетіння. Як учитися діафрагмовому диханню? Починати практикуватися в діафрагмовому диханні треба лежма. Це найзручніша поза. Після певної практики лежма впродовж кількох тижнів слід продовжувати тренування навсидячки або навстоячки. Продовжувати свідомі тренування в діафрагмовому диханні треба доти, доки не буде цілковитого контролю за диханням і це не стане звичкою. Свідоме діафрагмове дихання конче потрібне для нормалізації роботи серця. Сильне серцебиття, перебої серця та інше відхилення серцевої діяльності – загальне явище для людей з розладнаними нервами. Діафрагмове дихання часто густо допомагає позбутися більшості серцевих захворювань. Довге повільне діафрагмове дихання для контролю пошарпаних нервів. Є певний спосіб нормалізувати нервову систему після всіляких родинних негараздів, за всіляких грошових проблем та хвороб. Ідіть одразу ж у спокійне місце, хай це буде навіть туалет. Спокійно сядьте, полічіть пульс. Він та ваше дихання пришвидшені. Тепер починайте повне довге діафрагмове дихання. Полічіть, скільки довгих повільних вдихів ви можете зробити за хвилину. Після кількох хвилин ви помітите, що пульс ваш уповільниться, ваші нерви заспокоїлись. Ви переходите від емоцій до логічних розмірковувань. Ви стаєте паном становища. Повільне глибоке діафрагмове дихання – чудовий спосіб заспокоїтись і запобігти емоційному шоку. Діафрагмове дихання – джерело довгого життя. Тварини, які дихають швидко, мало живуть. Найдовше живуть ті, що мають повільне дихання. Про цей секрет я довідався в індуса, якому було 130 років, але виглядав він як 70-річний. Він мав гострий зір, добрий настрій, гострий розум. Він вдихав повітря один раз у хвилину. Він розкошував. Водяні процедури – шостий крок у створенні потужної нервової сили.
Чистота – це дотримання благочестя. Щоб створити міцну нервову силу, наше тіло має бути чистим не тільки всередині, а й зовні. Наша програма культури їди, чистоти, натуральної їжі, дихальних вправ – усе це потрібно для того, щоб тіло позбулося токсинів, які воно постійно виділяє через пори шкіри. Шкіра – найбільший орган людського тіла і один з найважливіших органів виділення. У нас 9 мільйонів пор шкіри, тож її треба тримати в чистоті. Водяні процедури важливі не лише для очищення пор, а й для створення міцної нервової сили. Отруйні токсини виходять через пори шкіри у вигляді вологи, яка висихає на ній і мусить бути змита. Ось чому так важливо щодня митися. Я особисто гадаю, що душ – найкращий спосіб очистити шкіру. Я люблю душ із гарним напором. Дуже важливий вибір мила. Я ніколи не користуюся звичайним господарським милом, а лише дуже чистим туалетним милом на кислій основі. Дуже важливо не користуватися милом із лужними домішками, бо здорова шкіра має кислу основу, і в цьому разі ця кисла основа руйнується. Шкіра стає сухою і часто подразнюється. Від цього ви втрачаєте нервову силу. Потреба холодної води для шкіри. Холодна вода, подібна до свіжого чистого повітря, природний стимулятор без побічних ефектів. Понад 60 років тому я познайомився з великим Макфедденом, батьком і засновником руху фізичної культури. Він організовував клуб цілорічного купання «Полярний ведмідь», який нині налічує кілька тисяч душ. Усі, хто купається цілу зиму у крижаній воді, чудова шкіра. Для цих купальників немає нервових проблем. Я не вмовляю вас записуватися до клубу моржів, але заявляю, що коли тіло звикне до холодної води, то збільшиться ваша нервова сила. Холодна вода – то великий засіб для того, щоб тонізувати організм. Після миття – робіть воду холоднішою і холоднішою. Коли ви звикнете до холодної води, ви нею розкошуватимете. Холодна вода – великий стимулятор нервів. Для створення нервової сили не користуйтеся рушником. Робіть ручний масаж тіла, поки воно мокре. Це створює сильну нервову систему. Після того, як ваше тіло зовсім висохло, з допомогою рук – ви можете взяти цупкого рушника і добре розтертися. Холодна вода, обсушування з допомогою рук та розтирання цупким рушником – усе це підвищує тонус шкіри. Після цієї процедури у вас з'явиться відчуття бадьорості. Тепла вода також конче потрібна для створення міцної нервової сили. Крім холодних водяних процедур – іноді потрібні теплі чи гарячі. Коли в людини був напружений день із великою витратою нервової енергії, то нерви її будуть зав'язані в вузол. У такому разі не можна вдаватися до холодного купання. Конче потрібно скупатися в дуже гарячій воді, приблизно 40 градусів Цельсія. Іноді добре заспокоює тепла ванна. Я ентузіаст купання як у гарячій воді, так і в холодній. Плавання – великий творець нервової сили. Це найкраща вправа для створення нервової сили. Довго вивчаючи атлетичні види спорту, я виявив, що плавба забезпечує великі резерви нервової сили, розкріпачує її. Коли б я був президентом Сполучених Штатів Америки, то спорудив би тисячі плавальних басейнів, щоб вони були приступні для кожної людини. Я закликаю всіх читачів зробити плавбу частиною своєї щоденної діяльності. Не кажіть, будь ласка, мені, що ви боїтеся води або не вмієте плавати. Сьогодні можна позбутися ваших страхів і навчитися плавати під керівництвом досвідченого інструктора.
Кілька тижнів тому я зустрів жінку 78 років. Цілий вік вона боялась води і зовсім не вміла плавати. Але вона приїхала на Гаваї, щоб нарешті цьому навчитися, і за кілька місяців їй це вдалося. Вона розповіла мені, що протягом більшої частини життя вона була жертвою нервів і безсоння. З того часу, як вона навчилася плавати, її нервовість зовсім зникла, і вона тепер спить як здорова, щаслива немовля. Я закликаю вас зробити плавбу частиною вашого життя. Це не важкий вид спорту, а постійне джерело втіхи і відновлення великої нервової сили. Використовуйте силу води, що дає здоров'я. Користь від сонячних ванн. Сонце – джерело енергії. Все, що живе, дихає і росте, потребує енергії сонця. Людина загортає себе в одяг і через це стає блідою, хворобливою, немічною. У наш час ми говоримо, що одяг творить людину. І бідолашні жінки шаленіють, намагаючись одягтися за останньою модою. Я розумію, що одяг багато важить у нашій культурі, але набагато важливіше мати здорове тіло, яке поглинає живлюще проміння. Прямі промені яскравого сонця, потрапляючи на голе тіло, дають життєву та динамічну енергію і заряджають людину новою силою. Вони – основа здоров'я, щастя і довгого життя. Люди здебільшого так заражені отруйними відходами, що коли вони підставляють свої тіла сонячному промінню, то шкіра стає в них яскраво-червоною і вкривається пухирями. Пам'ятайте, що сонячне проміння непомітно для ока виводить отруйні речовини з організму. Тож треба бути дуже обережним, коли починаєте брати сонячні ванни. Ранній ранок та пообідні години – найкращі для цього часу. Лише ті, чия шкіра звикла, можуть сприймати пекуче інфрачервоне проміння полуденного сонця. Проміння раннього ранку найспокійніше. Користайтесь сонячних ванн між 7 і 11 годинами. Ховайтесь від сонця з 11 до 15 години, поки інфрачервоне проміння небезпечне. З 15 години до заходу сонця – теж сприятливий час для сонячних ванн. Це непекуче сонячне проміння омолоджує шкіру, робить її атласною і брунатною. Сонце тонізує зношені нерви, звільняючи від напруження почуття. Якщо ви зможете поєднувати дрімоту з сонячними ваннами, ви допоможете поповнити резерви тіла нервовою силою. Будь ласка, не кажіть мені, що ви надто заклопотані і не маєте часу для сонячних ванн. У вас є вихідні дні. І замість того, щоб запихатися силою селенної їжі, полежте краще під сонцем протягом півгодини. Як послабити нервове напруження? Слово «релаксація», «розслаблення» таке саме містке, як і слово «любов». Коли люди кажуть, що хочуть викурити сигарету, випити віскі, чашку кави, чаю і розслабитися, то вони мають щонайменше уявлення про те, що означає це слово, бо всі вони говорять про стимулянти. Як ви можете розслабитися, коли п'єте каву, чай, спиртне? Це щось цілком протилежне розслабленню. Це підстьобує ваші нерви потужними наркотичними стимулянтами, і ви не зможете досягти релаксації у повному розумінні цього слова. Ви можете дати людині сильного наркотика і тимчасово заспокоїти її, або в багатьох випадках спричинити цілковите зацепеніння, але годі казати, що ці люди розслаблені. Дехто запевняє, що поїде подорожувати,
аби розслабитись і позбутися всіх житейських клопотів. Але це тільки слова, бо ці люди беруть усі свої звички з собою. Мандрівка декого освіжить, але не послабить напруження. Релаксація – це тонкість сприйняття. Мусить минути багато часу, перш ніж почуття почнуть скеровувати ваше життя. Ви кажете собі, я відчуваю, що не повинен їхати, хоча це запланував. Ви слухаєте цей внутрішній голос і не їдете. Плани пішли шкереберть. Ви звіряєтесь на свої почуття. І релаксація – це чутливість. Ваші відчуття, емоції дають нервам розслабитися, нищать напруження і приносять заспокоєння, внутрішній сумир та безжурність. Кожен знає, що означає почуватися втомленим, змученим, сумним, слабким і пригніченим. Безліч людей знає, яких мук це завдає. Коли ми чуємо нервозність, кволість, утому, то ці почуття ми створюємо нашими хибними щоденними звичками. Ви дістаєте від життя те, що вкладаєте в нього. Релаксація – це відчуття, і створене воно певною причиною. Коли ви йдете за чіткою програмою створення нервової сили, ви створюєте також і почуття цілковитої релаксації. Ви мусите заслужити на неї, але не з допомогою сигарет, алкоголю, чашок кави чи чаю. Напруження і релаксація – пульс життя. Якщо ви живете за законами природи, то автоматично маєте почуття релаксації. Напруження – це частина життя. Коли я виходжу на кафедру читати лекцію перед 5000-ною аудиторією протягом 2 годин, я нервуюся, відчуваю напруження. Життя – то рух, а рух потребує напруження. У вашій груднині міститься чудовий м'яз, який починає працювати до народження і працює аж до смерті. То ваше серце. Спочатку воно напружується, потім розслаблюється. Серце подібне до самого життя, яке складається з напружень та розслаблень. Щоб виконати якесь завдання, ми повинні напружитися. Якщо наші нерви здорові, а ми працюємо нормально, то після роботи ми автоматично маємо відчути розслаблення. Це велика нагорода для тих, хто живе за програмою фізичного, розумового і духовного розвитку. Ви не можете викликати релаксації так само, як ви не можете змінити регулярного скорочення серця. Релаксація – це щось таке, що працює всередині нашої нервової системи. Життя – це злети і падіння. Все життя в тому, щоб напружитися, коли це потрібно, а тоді розслабитися. Постарайтеся зробити вашу нервову систему такою міцною, що ваше тіло автоматично перемикатиметься з напруження на розслаблення. То буде ваш природний ритм життя. Будьте добрими до свого тіла, і воно буде здорове. Коли надживатимете ним, воно поквитається з вами жахливими постійними нервовими зривами. Царство Небесне всередині нас. Коли тіло зовсім спокійне, всередині вас мир, спокій, радість і життя. Це заслуговує на те, щоб його домагатися. Запасайте вашу нервову силу. Коли ви зрозумієте, що не треба витрачати бездомно нервової сили, та досягнете поворотної точки щодо збільшення розумової, тілесної та духовної енергії. Тут подано деякі важливі поради щодо збереження нервової сили. Перше. Уникайте комплексу супермена.
Деякі люди забагато від себе вимагають. Вони поборники досконалості. Вони всі нервово напружені, прагнучи зробити неможливе. Я вірю в досконалість, але не коштом нервового виснаження. Одна людина не може зробити всього. Робіть те, що можете зробити найкраще. Життя стане довшим, здоровішим і щасливішим. Друге, говоріть про ваші турботи. Не замикайтесь у собі. Якщо відчуваєте законне невдоволення кимось, підійдіть до цієї людини і спокійно з'ясуйте все. Звичайно, це буває просто непорозуміння. Вносьте це у всі стосунки з людьми, чи то будуть ваші діти, чи друзі, родичі, чи колеги. Скільки чоловіків та жінок, батьків та дітей копичать невдоволення всередині себе доти, доки вже не можуть спілкуватися одне з одним. Вони зводять кам'яний мур довкола себе, і це може призвести до нервового занепаду сили. Цей час треба комусь довіритися, доброму другові, лікарю чи священнику. Така розмова дозволить вам побачити справу в новому світлі, допоможе розв'язати її. Третє. Контролюйте свій настрій. Настрій – надто гарна річ, щоб втрачати його. Під контролем ваш настрій стає силою, яка може привести вас до бажаної мети. Вийшовши з-під контролю, настрій може завдати прикрощів вам і довколишнім. Коли ви гніваєтесь, ви справді втрачаєте цінну нервову силу. Коли ви відчуваєте, що сердитеся, починаєте лічити. Нічого не кажіть, бо шкодуватимете за цим. Займіться зразу якоюсь фізичною діяльністю. Найкращий спосіб погасити гнів – зробити енергійну прогулянку на свіжому повітрі. Залиште людину чи ситуацію, які довели вас до такого стану. Не намагайтеся висловити їм усе. Ви втратите від цього дорогоцінну нервову силу. Плавайте, займайтеся садівництвом чи хатньою роботою, будь-якою фізичною працею або вправами, і використовуйте нервову силу за призначенням. Не вдавайтесь до фізичної сили, коли з'являється гнів. Нервова енергія, яка не перебуває під контролем, завдає шкоди не тільки вам, а й іншим. Тримайте свій настрій під контролем увесь час. Уникайте сварок. Тисячі вбивств, безмежні ненависті, гіркота з'являються внаслідок збуджених суперечок, які починаються у збудженій дружній розмові. Дискусії та аргументи вигострюють розум і часто дуже корисні. Проте дуже мало людей вміє сперечатися по-дружньому, без збудження. Такого збудження люди повинні уникати, якщо хочуть накопичувати нервову силу. Я знаю сотні випадків нервових розладів, які ставалися завдяки цій формі нервових надуживань. Найнесприятливіший час для суперечок – час їди. Суперечки під час їди можуть спричинити виразку шлунка. Коли людина відчуває, що суперечка надто загострилася, вона повинна негайно її припинити. Треба керуватися простою засадою. Ви, може, і маєте рацію, але я з вами зараз не сперечатимусь. Не сваріться, не дратуйте інших і не дозволяйте, щоб вас дратували. Уникайте людей, які це роблять. Якщо ви дозволили собі бути для когось ефірним козлом, він і далі мучитиме вас. Але якщо ви знехтували його чи мовчки залишили, він дасть вам спокій. Вода не зміщується з олією. Так само є люди, які не знаходять спільних точок. Не кожен, з ким ви контактуєте, поводиться так само, як ви,
погоджуються з вашими ідеями та поглядами. У моєму особистому житті я намагаюся уникати людей, які дратують мене. Не треба ненавидіти цих людей. Цим ви лише роз'ятрюєте собі душу. Просто тримайтеся від них якнайдалі. А якщо доведеться бути в їхньому товаристві, розмовляйте з ними якомога менше. Усміхайтеся. Є давня приказка: коли ти смієшся, то весь світ сміється з тобою. Коли ти плачеш, то плачеш сам. Сміх – це в певному розумінні вправа, яка створює правильну циркуляцію крові у черевній порожнині. Сміх творить здоров'я завдяки щасливому душевному стану того, хто сміється. Зробіть сердите обличчя, і ви матимете поганий настрій, і будете готові сприймати будь-яку, навіть найдрібнішу образу, справжню чи надуману. Цей душевний стан пригнічує нерви, які своєю чергою паралізують серце та легені. Сміх створює протилежний ефект. Внутрішня усмішка. Проведіть такий експеримент. Припиніть читання і усміхніться. Ви внутрішньо відчуєте незбагненне щастя, хоч у цей момент ви не мали для цього особливих причин. Тепер зробіть сердите обличчя. Ви відчуєте, що справді сердитеся. Коли б я почепив у вас на зап'ясті прилад і зробив запис серцевих пульсацій, то запис показав би певну депресію вашої серцевої роботи і засвідчив, що ваш навмисно викликаний поганий настрій дає негайну відповідь у всіх внутрішніх органах. Тож усміхайтесь. Усміхайтесь, коли читаєте, коли ви спокійні і відпочиваєте, коли ви сердитесь чи сваритесь. Врешті-решт, усмішка даватиме вам почуття щастя. Читайте гарні книжки. Є так багато радісних, дотепних книжок. Вибирайте радіо, телепрограми, які змусять вас сміятися. Тримайтесь якнайдалі від людей, у яких похмурий настрій, насуплене обличчя. Ось чому я люблю товариство дітей та підлітків. Вони сміються. Я люблю бути серед людей з гарним почуттям гумору. Мені подобаються люди, які не поводяться надто серйозно, які молоді серцем, незважаючи на свої календарні роки. Емоції заразливі. Будьте оточені людьми, які почуваються щасливими. І ви будете також щасливими. Усміхайтесь, і вам усміхнуться у відповідь. Струсіть із плечей клопоти. Не будьте занадто вразливим. Якщо до вас говорять різко, забудьте про це. Не робіть із цього великої проблеми і не витрачайте цінної нервової сили на обговорення цього. Більшість людей душевно хворі. Ви не повинні опускатися до їхнього рівня. Нещастя любить компанію, кажуть вони. Не вірте їм. Уникайте їх. Хай інші ненавидять, заздрять, підозрюють і живуть негативним душевним життям, тільки не ви. Будьте настільки розумними, щоб не дозволити такі отруті зробити вас хворим. І заради Бога не шукайте в людях досконалості. Спробуйте бачити в людях добре. Згадайте маленьку казку. Навіть у найгіршому з нас так багато гарного – і так багато поганого у найкращому з нас, що важко когось вирізнити. Вчіться жити з самим собою. Пам'ятайте, що ви приходите в цей світ самі і підете самі. Чудово, коли маєш гарну родину і вірних друзів, але крім цього, ви повинні навчитися жити з самим собою. Не будьте надто інтимними з будь-яким, бо близькі взаємини породжують презирство. Підтримуйте особисте благородство навіть із самим собою.
Ви мусите бути гарним товариством для себе. Я ніколи не набридав собі. Я довгий час був самотній, став краще розуміти себе і після цього навчився розуміти інших. Будьте зайняті і щасливі. Коли ви керуватиметесь програмою створення потужної нервової сили, то зумієте бути зайнятими. У вас день буде заповнений спогляданням, прогулянками та вправами, глибоким диханням, програмою життєдайної їжі,